15 грудня. Цар Каспар був у дорозі багато днів і ночей. Він залишив удома своє царське вбрання, бо не хотів, аби його хтось упізнав. Одягнувся скромно, подорожував без слуг, усе робив сам. Сьогодні Каспар помітив світло і вже було зрадів, що це обіцяна зоря, про яку він читав у мудрих книгах. Але замить побачив маленького світлячка. Спочатку цар засмутився, але тільки на мить, бо якимось дивним чином зрозумів, що світло цієї малої комашки веде до світла, яке шукає Каспар.